очередной раз проезжал пост Кочеров. Как всегда, полицейский. Стабильность. Вот мне в полиции что нравится, главное, это стабильность. Стабильно полицейские спят на службе. Но здесь уже еще интересней. Мало того, что он спал, так он еще спал один. А его напарники поехали догонять какой-то автомобиль, чтобы попередить водителя, что у него не горит подсветка номера. Причем оставили его одного на посту, который, на котором находится на сохранении больше 50 автомобилей, которые находятся временно в аресте. Оружие, там всякие аппаратура, документы. Ну, это наша новая полиция. Вот так. Приехал, молодец. Молодцы. Добрый вечер. Да подождите, двери закройте, да. Что это вы, это вот. Где это вы ездите, я не понял. А? Где это вы ездите? В смысле? Ну, в прямом смысле, коромысленно. Представьтесь, пожалуйста. Аваков Арсен Борисович. Дуже приємно. Да, ви писав. Там поліції гетьман. Гетьман? Да. Гетьман, де ви їздите, ви скажіть? Чого на посту нема жодного транспортного засобу поліції, а інспектор поліції спить? Ми не здоганяли транспортний засіб. Я понял, чому інспектор поліції спить? Хто старший? Хто старший екіпаж? Хто старший? Коли він спав, тільки що як у вас не було? Ну я маю стояти. Ви це бачили? Що він спав? Я маю стояти. Бачили, що він спав? Як це він спав? Ви сумніваєте, що він спав? Та я не вірю. Що показує? Що показує? А? Ну от на столі він спав. А де ваш значок, нахуй? Нічого не виявляється. А чому в кармані його? Зараз достану. Ну, зробіть так, щоб вирішити себе належащий вид. А чому він спить? Ну? Де ви? Я зрозумів, у вас є докази якісь, ну, що він спав? Ну, докази? Насправді, так. Ну, звісно, є. Що, ну, посмотрите на його лицо. Ну, так, ви думаєте. Ну, людина втомлена. Що це такого? Не, я понял. Ну все будет. В засобах массовой информации будете это вот. В засобах массовой информации? Ну конечно. Ну. Что самое? Ну будете делать, будете смотреть, спал он, не спал. Вы спали, товарищ полицейский, или нет? Не. Не спали, не? Не. Вообще не спали? Все, я не понял. Ну, так и будет. А вы просто отдыхали, да, лежали? Что-что? Службовый планшет. Дивились службову планшет. А де у вас нагрудний значок? А чого ви, скажіть, чого ви ставили пост на одного поліцейського? Ну? Для чого? Ну так, да, чого, яка причина того, що тут нікого не було. Я тут скажу, вже полчаса гуляю собі. От, смотрим, так. Дежурить на посту наша нова патрульна поліція. Себе хожу. Машини нету. Нічого нету. Один спит пьяный, ну, один полицейский спит. Никого нету, хочу, я хожу, куда хочу. Ну, півгодини вже ходите. Ну не півгодини, а хвилин 5 це точно. А де ви саме гуляли? Ну от здесь хожу, можете по камеру посмотреть. Ну. А де ваш транспортний засіб? Я вот аж туда. Я пешком пришел. Звідки? Я да. С Житомира иду пеший на Киев. Это были страхи. Ну да, вот как раз думаю, посплю, сейчас отдохну у вас. Я можно? Забил. Чаю кофе. Может вам чаю? Да нет, спасибо. Нет, что Сашка нападет от вашего чая. Я разумею. Я понял. Так вы старше, да, Сергей? Да, я старше. Ну так как так получается? Объясните, пожалуйста. Ну, як так получается, що саме? Ну що не було транспортного средства, не був один поліцейський. Как ну, вы можете вставляете? Ну? Ви маєте право вставляти одного поліцейського. Як там мене звати, да. Ім'я там? Арсен Борисович. Арсен Борисович, да. Арсен Борисович. Арсен Борисович. Да. Яка мета того, що ви хочете дізнатися, чому немає транспортного засобу на стаціонарному посту? Ну, потому, що ви є контролюючим органом? Звісно. Яким?
Тому, якому давали присягу. Якому ви органу давали присягу? Кому ви давали присягу? Кому ви давали присягу? Ні, кому ви давали? Я давав народу України присягу. Ну от і все. А ви давали присягу? Так, я давав присягу. У вас є якесь посвідчення? Офіцер запасу. Ви офіцер запасу? Так, я офіцер запасу. Ви давали присягу народу України? Ну так. Я зрозумів, ви контролюючий орган? Звісно. В чому саме? В тому, хто що, нас є, хто, в тому, що немає транспортного засобу? Хто в Україні є владою? Я ще раз поясню. Я вас... Це народ, це зрозуміло. Ну, так от, так, як я мав тоді могу бути контролюючий орган? Якщо я влада? Ну, я представник влади, виходить. Ну, як сказати представник? Ну, як ви? Ми всі представляємо, можна так сказати, ні, ну, підождіть, ви зараз особа владних повноважень. Так, звичайно. Правильно. От. Ну. Я просто, мене це турбує, чого... Не було на посту патрульного автомобіля, знаходився один поліцейський, який в той момент, на мою думку, спав. Да. Ну, якщо у вас будуть докази того, що він насправді спав, згідно даного поліцейського будуть прийняті міри. А ви думаєте, що у мене доказів немає, що? Ну, я не знаю цього. У вас насправді є докази. Ні, ну, виходить, щоб були прийняті міри, мають бути докази, правильно? Ну, звичайно, ну, кожен може сказати просто так. Ну, і кому захочеться там. Я бачив, що він там спав. Та виходить, якщо я вас правильно розумів, якщо мене зупинить поліцейський і скаже, що я бачив, що ви порушили, ну він мені дасть докази, він просто балабол. Да? Його можна одразу посилати на три букви і ні, все. Ні, такого не можна. Ну як не можна? Ну дивіться, я вас посилав на три букви. Ні, так я просто для себе знати. Бо я вам кажу, і що я бачив, що він спав. Ви кажете, ну, давайте докази. Якщо нема доказів, значить це вже не підтверджується інформація, правильно? Ну, я логічно розумію. Так, розумієте, так скажіть, як ви розумієте. Я розумію. Справи, правильно? Ну, да, да. Там людина визнає свою вину. Ну, мають бути докази, свою... правильно? Докази, ну, звичайно, мають в будь-якому випадку. Якщо нема доказів, тоді можна, ну, сказати поліцейському до побачення. Ну, побачення. Як сказати до побачення? Ну, так і сказати. Ну. Не завжди. Не завжди? Так. Да. Розумієте правильно. Та я вже все зрозумів, що ви собі камінь займаєтесь цими. Чим саме? Халимом, то другий собі. Це чим, вибачаюсь? А? Чим саме? Я не зрозумів. Калимом? Ну да. Що таке калим? Калимом. Що це таке? Ну, ну поясніть мені, бо я може не знаю, може я некомпетентний. Почитайте літературні слова українські, будете знати. Да. Будете компетентні, да. Окей. Це вам можна, да, залишати пост? Бо я наскільки знаю, що один патрульний автомобіль має бути... Все правильно, дивіться, так само... Якщо нас доганяєш якийсь транспортний засіб, також одна людина не має права сідати. А що він зупинився? Не зупинився чи що? Зробив не зупинку до транспортного засобу? Ні, було, чого ви доганяли? Було помічено на даному транспортному засобі. Не робив правий габарит? Правий габарит не робив? Ні. Дивіться, не працювало під свідказання державного номерного знаку. О, так, да, це полюбе, треба кинуть плюс, поліцейського, щоб виписати штраф на 170 гривень. Іде, може ви чули, може ви не чули. Ну ви ж також контролюєте нашу роботу. Операція зброї вибухів. Ви щось про це чули чи не чули? Ні, я не чув. А що вона є з урядового кур'єра, ця операція чи що? З приводу урядового кур'єра я цього не знаю. Чи ну а не де, є, чи де ця інформація є? Я можу з нею знайомитися? Так, ви можете позвонити на 102 або ні, звернутися в управління патрульної поліції. А ви можете мене ознайомити з цією операцією? І вас? Ну, звісно, у вас є зараз? Ні, ну не усно, а почитайте, я можу про цю операцію? Так, звичайно. А з якого числа, ким підписано, до якого дії? Дивіться, це внутрішній наказ, ну, я вам його зараз показати. Скажіть, ким підписано, до якого числа, з якого, яке число діє? З якого, по яке число діє? Ну, звісно, ким підписано. Підіймо, я вам покажу. Ну, ви скажіть же ж. Ну, так я скажу вам. Ну, скажіть, вам показати, ні? Ні, так ви скажіть. Ні, так вам показати чи ні? Ви скажіть, а я перевірю. Ні? Чи да? Як це з квітня місяця? Ну, як це? Я ж вам скажу, знати дату. Дивіться, ні, що ви хочете дізнатися? Ви маєте доводити до... Кому? До громадян, в смислі до пішохода. Ну, ви ж не на транспортному засобі, я вас зупиняв? Ні, що я вам маю доводити? Якщо ви щось не знаєте, хочете щось дізнатися, заходьте в інтернет, будь ласка. Операція зброї до вибухів до кого відноситься? До громадян? До всіх учасників дорожнього руху. Так, звичайно. А пішохід це що не учасник дорожнього руху? Що в мене так, може бути граната? Друг у мене граната в кармані. Бути. Ну, так що не до мене не відноситься? У вас може бути граната? Може бути. Теоретично в мене може бути. Ну, можете показати мені, що у вас є в кишенях. Ви бажаєте цього? Ні, не бажаю. Ну, бачите. Ні, то ви чи може бути? Може бути. Може ну, теоретично звичайно. Може бути. Теоретично може бути все, що завгодно. Ну так от, знаєш, ви можете теж до мене провести цю операцію зброї та вибухівки. З якого числа ким підписано? Ким на підписано, скажіть? Ким на підписано? Звичайно. Ну ким на підписано, звичайно? Жуковим. Жуковим? Да. Жуков? Ви чули такого? Ну так, да. Євгеній да. Жуков. Ну ви ж Арсен Борисович, ви, наверное, чули такого? Ну, звісно, мій підлеглий. Ну, знаєте. Я ж теж так подумав. Ну, як ти не буду знати? Я ж не я не підписував, Жуков указ підписав. Я зрозумів, ще ви щось цікавилося. Та ні, я думаю, відповідні органи приймуть по вашим діям. Так, будь ласка, звертайтеся, це ваше право. Так воно так і буде? Ну. Все, не спіть більше.
Уже не перший раз. Ну, як так спить? Я не вірю, що він спав. Ну, от не вірю. Я знаю цього поліцейського, це нормальний хлопець. Я не вірю, що він спав. Так всі... Може, він а що, він нормальний хлопець? Так ви скажіть, хто не нормальний, щоб я знав, хто не нормальний. Ви кажете, ні, ви кажете, цей поліцейський нормальний, а хто не нормальний? Комунюк нормальний? Ні, я вам поясню як. Я думаю, що не дуже нормальний. Є люди, з якими я працював, правильно? Ага. Є люди, з якими я не працював. А, я не можу знати. Люди, з якими ви служили? З якими я служив? Ні, то, це ви... в армії чи в поліції? Ні, то, що ви працювали, от ви з напарниками поїхали, там заробили грошей, а служили з ким? Що значить заробили грошей? Ну, заробили ж грошей. Що ви маєте на увазі? Ну ви заробили таке, що грошей ви для країни? Ви маєте на увазі для держави? Ну да. А ви про що думали? Ні, я людей не відпустив. Ну це ви кинули, залишили напарника свого, одного, так, який має бути охороняти майно, за яке ви несете відповідальність. Так. Аби просто попередити водія, що вони роблять посвідка номера. Не просто, перевірити водія. Чи не перевозить він небезпечних предметів будь-яких. І що, не перевозить? Ні, ми перевірили транспортний засіб. Ви, получалося, попали в просак? Що значить просак? А? Що значить просак? Що таке просак, не знаєте? Ні, я не знаю. Це розстояння. Яке розстояння? Коли розстояння, не знаєш просак? Я запитую вас. Ну от якраз відеоролик я вам ставлю, ви куди посмотрите, що там такий просак. Вам объяснять, що таке просак. Это расстояние между влагалищем и заднепроходным отверстием. У женщин. Да, даже Владик знает. Но... Добре. Все, більше нічого. Добре. Не спите, не залишайте поспіш. Ну, зрозумієте правильно. Що я не можу зрозуміти правильно. Так, це нема службової необхідності. Це не наздогнати транспортний засіб. Ні, може бути службова невідкладна, невідкладна службова необхідність. Зрозумієте правильно. Якщо там їде п'яна людина, стане ли окольно сп'яні? А якщо є п'яна людина, то що, ви думаєте, що по запаху понюхали, що він п'яний, чи що? Ну, а може цей п'яний понюхав? Зовнішні ознаки, наприклад. Не робота, посвідка номер, значить він п'яний, так? Ні, ну зрозумієте правильно. Це є порушення правил дорожнього руху. Правильно, коли не підсвічується державний дорожній знак. Так? Так. Так ви залишили, можливо, ви залишили пост. Ну, ви залишили пост. Ви не маєте права залишати пост. Чому я не маю? Тому що ви не маєте права залишати на одного поліцейського. Ви мене запитали, чому немає службового автомобіля? Я зрозумів. Добре, беремо так. Так. Може поліцейський донести службу? Ні. Ну. Все, більш питань нема. Більш питань нема. Задайте мені питання. Може поліцейський один їздити транспортом? Не може. Не може. Не може. Колапс, правильно виходить? Ні, не колапс виходить, а наоборот. От їздить, навіть хай одне, він буде їх. А тут, де знаходиться зброя, знаходиться інформація, всяке обладнання, залишати його одного, це є колапс. Як довго ви помітили, що нас не було на посту? Більш 5 хвилин. Більш 5 хвилин. Так, да, більш 5 хвилин. Зрозуміло. Ще якісь питання? Та ні. Добре, тоді вдалого вам вечора. Діти далі. Вдало я постою ще тут. Вдало вам дійти до Києва. Дякую. Може вам маршрутку якусь зупинити? Так? Не бажаєте? Я от на цьому поїду. Це... На прокат машини, ні? Ні. Це я можна якусь звідси візьму? На жаль, ні, вони тимчасово заарештовані. А, ну. І чіпати їх не можна. Де тут всі чіпав? Там із вас не було, всі ціпери чіпав. Ці бензини залив. Ну що робити? Кому зараз легко? Так, да, нелегко нікому. Ну, бачите. Ну, дивіться, ви знаєте, що ми охороняємо дані транспортні засоби. Да. Ви свідома людина, правильно? Звісно, так. Да. Ну, ви кажете, що ви там бензину здавали. Ну, а що робити? Ну, це нормально з вашої сторони? З моєї сторони? Да. Ну, звісно, нормально. Ну, якщо ви свідома людина, ви громадянин України, ну, для чого це робити? Для чого це робити? Бо да. Потім прийде власник автомобіль, скаже, у мене тут було 5 літрів бензину, осталося 4. Де мій літр бензину? Ви будете нести відповідальність, де його літр бензину? І що? Все ясно. Заради цього ви його зливали, так? Ну, звісно, бо спеціально взяв літр злив бензину. Правильно. Ясно, добре. Служить. Можете відпочивати. А що це у вас? Жезли в руках? Хай жезли дали. А ви що, ну, тут регулюєте? Чим є? В смислі, чим є? Ви що, регулюєте дорожній рух, чи що? Так, звичайно, ми регулюємо дорожній. А зупиняєте чим? А ви правила читали дорожній рух? Що там вказано? Чим можна зупиняти, чи можна регулювати? Чим можна зупиняти транспортний засіб? Лідінцом. Там такого не написано. В смислі? Я маю право навіть рукою зупиняти транспортний засіб. Ну правильно, ну не жезло. Правильно. Від 22 березня 2017 року указом Кабміну, наказом Кабміну, сказано, що зупиняти транспортний засіб можна тільки лідінцом, а регулювати дорожній рух можна жезлом. Все вірно. Так я питаю, ви зупиняєте чи регулюєте? Я можу регулювати. Ну так я розумію, ну що на трасі будете регулювати? Дорожній рух. Я можу, наприклад, сталося ДТП, так? Ні, я зрозумів. Ну, ви сказали, що ви жезлом зупиняєте.
Ну, я ж кажу, я можу зупинити рух. Та ви можете все, що угодно. Ні, я запитав вас, дивіться, наприклад, сталося ДТП, так? Я розумію, про що ви говорите. Я можу зупинити рух. Можу? Можете. Можу. Так я ж вас запитав, що ви робите? Зупиняєте чи регулювати? Сказали, зупиняю. Так, я сказав, зупиняю. Ну, бачите, а зупиняти вам не можна. Ну, ні, я ж вам пояснив, в яких випадках я можу зупинити рух. Наприклад, сталося ДТП? А, рух зупинити ви вмієте? Ага, я просто мав на увазі зупинити транспортний засіб. Я зрозумів. Добре, відпочивайте. Я не сильно втомився. Ну, пішки ночі також нелегко. Та ладно. Дикому волку 100 км та не пробіг.